Ну, скажем так, у нас ще ситуація більш-менш порівняно з іншими містами. Да, не ідеально чисте, але ну так, посередньо. У нас місто ще дуже хороше. Так. На сьогоднішній день я согласна нашій дійсності. Я думаю, що підтримується чистота в місті. Да, да. Конечно, забруднено. Понятно, что сейчас вина идет, но все равно должно поддерживать все. Валяется все так и все. Ну, так. Так. Я вважаю, что идеи заводят, ну и пригородничают. Нет, ну, 50 на 50. 50 на 50. Я думаю, местами так, на главных улицах прибирается, а так по большинству, думаю, так. Те, що пластикові пакети вже вийдуть із обігу, да, і будуть так, як тоді раніше ж це було, ну, такі бумажні. Так. Ми, щоб не забудемо аспекти, гази. Менше, да, більше треба мусорок, тому що є так ідеш і нема куди викинути сміття. Ну, привчать дітей до того самого маличку, щоб вони не забруднювали навколишнє середовище. Щоб воно залишалося зелене, от, от чим більше зелені ви знаєте, тим краще. І щоб менше, ну, люди смітили самі. Тобто, якщо ми самі до себе будемо вимоги правильно. Яку я можу зміни бути? Як воно сьогодні нормально тихо, зараз як закричить, як бахне, які можуть? Хочеться багато чого, ну хотіть не вредно. Щоб очистили річку вонючку. Ну, щоб було побільше деревів в нашому місті. Щоб хоча б брали ці завали в центрі міста і мусорок побільше поставили. Чистота, щоб була, щоб усі підтримували порядок. Щоб поприбирали всі розвалини. Я б хотів почистити декілька річок в цьому місті і почистити вулиці. Щоб було трохи чистіше. Слідкували за красотою. Ну, убрати мусор. Ну, поменше мусора. Ну, було б непогано, якби більше прибиралося. Часто переповнені смітники, можна було б додати смітників більше поставити, або якось влаштувати, щоб вони прибиралися регулярніше, краще, щоб це з ним спілкувалося. Влаштування суботників, можливо, учнями старших класів, або якось заохочення молоді до цього, як в межах міста, так і по району. Сміття ми його і сортуємо вже, пластикові бутилки окремо, тому що контейнери, оці ж є спеціальні контейнери, які викидаємо. А що харчові відходи харчових продуктів окремо, ну, як бумага окремо, так, це ми таке робимо. Це потрібно робити, ну, звісно, що ну, частково готова. І частково я це роблю, ну, як би саме найлегше пластик от іншого по мусору. Але треба сортувати. Це буде корисно. Я це давно роблю. Ну, я вдома роблю це. У мене є відходи пищові, і є бутилки, і є, які викидають на мусор. Лично я це роблю. Як же, готові. У нас, я живу там в общежитті, там взагалі не збирається сміття, там мусорні баки наповнені. Хотілося б, щоб була б якась програма на даний момент. І всі, щоб всі підтримували. Так. Обов'язково. Да. Да. Так, на побутовому рівні ми вже цим займаємося. І так от продовжуємо цю думку, ми ж всі дознаємо. Ну, я знаю про пункти прийому, склотари, бумагу,
що там ще пластикові бутилки. Це я знаю. А їх пошти на кожному углу нас стоять? Я знаю, но ніколи не пользувалася. Да. Знаю, стекло бутилки в магазинах приймають. Я не знаю, не знаю. Ні. Даже я не можу сказати. Не можу, бо не знаю. Знаю пункти прийому пластику, скобою та металолому. Розповідати про шкідливість цього цих матеріалів, пластика і вихлопних газів, щоб менше забруднювали повітря. Я би хотіла, щоб в місті якось переробкою сміття зайнялися. Це треба в кожному регіоні, в кожному, скажімо так, райончику, такий заводик по переробці сирья, але він повинен бути сучасним. Не так, що спалили все до собі. Ні, є технології в інших країнах, треба вивчати і брати з найкраще. Молодь приучати треба, щоб цього всього не було. У нас он де стоїть рано, ось стоять їх дві. Ну, можуть молоді йти і отак кинуть. Оце така в нас молодь. Це те, що є. Ну, розклеїть постери про допомогу. В інтернеті рекламу зробити. Ну, рекламу. Ну, так все равно зависит от каждого человека, я думаю, что мы потихонечку дорастаем. Мне очень нравится, что вы такие молоденькие, и всему этому так же самое, тоже стремитесь к экологии. Я думаю, что мы дойдем к этому. Я социальные ролики снимать. Телебачення сейчас немає, як таке? Ну, в інтернеті можливо. Ну, можу в інтернеті даже викладати, щоб на суботники виходили, наприклад, зібратися. А сміття валяється, вон, бачите, так воно. Щоб кожен пройшов раз забрав. Ну, хотілося б, щоб така волна була. Дякую. Щоб почали робити якісь акції, щоб людей толкати для того, щоб вони розділяли сміття. Якісь плакати, реклама, мотивуючі ролики. Заохотити їх. А яким способом? Розвісити листівки. Якось на нагороду. Це як мінімум. Побольше реку. Мабуть, більше заохочувальних плакатів, соціальних реклам. Ну, щоб кожен замислювався над чистотою. Бо природа, вона вміє і здачі давати.